В проєкті бюджету на наступний рік бентежить те, що фактично нас, органи місцевого самоврядування, вже на старті залишили 60% з податком на доходи фізичних осіб. Ми раніше мали 75%. Наприклад, для нашого маленького міста це небагато, немало 25 мільйонів гривень. Так? Замість того нам дали дуже багато інших податків і зборів, але які, на жаль, ми на сьогоднішній день не здатні прорахувати. Тобто ми не можемо спрогнозувати свої доходи, а це страшно. На старті року не бути спроможним спрогнозувати свої доходи. Тому, виходячи з того всього, в тому, що говорив пан Юрій, там є дельти, там є від і до. Ми, звичайно, будемо коригувати показниками, коефіцієнтами, які дали органи місцевого самоврядування для менших захищених верств населення, будемо намагатися менші коефіцієнти встановлювати, для більш багатшого населення більші коефіцієнти. Але стратегічно пан Юрій озвучив правильно, тому що механізму на сьогоднішній день міському голові Ірпіня прорахувати, яку я буду мати доходну частину по тому проєкту бюджету, який я побачив, немає.